І знову хочу показати саджанці, які я придбав у Олексія, питомник фундучок, які були висаджені чи 19 чи 20 березня. Ось такий кружок. Все ж таки я поклав мульчу, тому що температура – це жесть. І вони мене приємно здивували вчора. Я хочу показати це Олексію, які він мені саджанці продав. От не знаю, видно буде це чи ні, зараз побачимо. Він викладує вже сережки. Ось такі. Я думаю, що видно. І на цій гілочці, і на цій. Це шедевр. Це у сирени трошки менше, але теж ось вони. Так, де ти? Не фокусується. Я думаю, що видно. І з'являється в пазухах. Ось тут теж. Ось тут є. Я не очікував цього. Гале, той, що відставав. Тут ще не видно, але вже там у пазухах десь далеко видніється. Те ж саме і у Варшавського. Варшавського теж. Що зараз видно буде. Я думаю, видно. Так що ось такі саджанці. І так от видно кожна пазуха. Цікаво. Чи ростові будуть у мене для скелетних в наступному році. Ну ось такі справи. Полив регулярний.